мероприятие проводится на высшем уровне. По оцінкам міжнародних експертів, вчора оцінювали всіх кроликів, маємо дуже багато чемпіонів, навіть їх вразило, що якими ведемо чисті лінії, якими маємо породи. 181 кролик на виставці сьогодні виставлений, і всі отлічні. Організація з 10 чоловік на даний час составляє, а живе тим, як вам казати, як ностальгія. Хто любитель УІН у нашому клубі, і ми довольні кожного прийняти, чим більше є в нашому клубі, то для нас плюс. Ви бачили якихось нових, яких ще не бачили? Ой, всі не бачив, бо не бачив кроликів, не маю. Мені подробують дуже німецькі, великі, такі 9,5 кілограмів, вуха 22,5, дуже класні.